відключення боржників від гарячого водопостачання може бути, якщо це передбачено в договорі, кожному конкретному договорі, як санкція чи як випадок. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги і порядку надання цих послуг, єдина санкція, яка може бути застосована до боржника, це пеня. В суд треба звертатися, якщо житлово-комунальні послуги не надаються.